Сьогодні Верховна Рада розпочала роботу із питань культури. Першим депутати прийняли закон про посилений захист об'єктів ЮНЕСКО. За законопроект із другої спроби проголосували 232 нардепи. Мета документа – збереження пам'яток культури всесвітнього значення в Україні. Разом винесено 7 питань цей блок, вони є об'єднуючими. І я сподіваюся, що ми зможемо швидко і ефективно пройти розгляд тих питань, який Комітет з питань культури підготував сьогодні до Верховної Ради України. Документ передбачає створення органу управління пам'ятками спадщини ЮНЕСКО, до складу якого увійдуть провідні фахівці культурної індустрії. Орган управління наділять повноваженнями щодо проведення розкопок та перетворень території. За роботою стежитиме наглядова рада. Що пропонується законопроектом? Додаються нові терміни, які необхідні для виокремлення об'єктів зі списку ЮНЕСКО. Уточнюються повноваження центральних органів виконавчої влади в сфері культурної спадщини, надаючи йому право затверджувати режим використання об'єктів зі списку ЮНЕСКО, їхніх буферних зон, затвердження планів управління такими об'єктами, а також утворювати органи управління ними. Ще одне положення документа – порядок будівництва. Відтепер, щоб почати будівельні роботи в межах культурної зони, доведеться отримати спеціальний дозвіл у профільному комітеті, після чого діяти строго за ним.